Що то за місто, в якому немає вулиці, що веде до театру? Запитували свого часу визнані у всьому світі митці. Інші творці світової культури твердили, театр – це те, що дарує людству радість, силу та просвіту. Корифей української театральної сцени Лесь Курбас був щиро переконаний у тому, що театр має бути таким, яким суспільство має бути завтра. Чи чули у Бердичеві про те, що рівень культури – яскравий показник цивілізованості нації? Про те, що видатні постаті говорили – прагнеш залишатися людиною – йди до театру. Зважаючи на те, скільки бруду було вилито на ідею появи у місті театру, чули далеко не всі. Волаючи про начебто далекість Бердичева від цивілізованого світу і про свою начебто любов до його громади, ці не всі розгорнули бридку й недолугу кампанію з очорнення всього, що стосувалося реконструкції Бердичівського театру. Первісність та лицемірство програли. Тих, хто вважав цю подію знаковою і потрібною для міста, виявилося куди більше. І у Бердичеві відкрили музично-драматичний театр на Європейській. Традиційні три дзвінка, прохання обеззвучити мобільні. Затихає гомін, розсувається завіса, і життя розквітає, мов казка. І казка, мов життя. Біла утра, наступив вечір, день шестой. Шестой день, п'ятницю вечором, нужно помолиться. За 2 години на сцені можна здійснити все, на що у людини часто не вистачає усього життя. У 2018-му Бердичівська театральна сцена знову переживає акторські перевтілення. Так само, як і у далеких 1911-му, 25-му, 48-му. Навпроти сцени партер – вишукані ложі, крісла, оздоблені натуральним деревом. Над – вишукані кришталеві люстри. Навколо – антураж із венеціанською штукатуркою. І глядачі. Красиві, святково вдягнені, в очікуванні чогось такого, чого вони у Бердичеві ще не бачили. Не погребували заявитися на святкове дійство і ті, хто ще вчора з неприхованим презирством висловлювався на рахунок доцільності появи театру у місті. Їх, правда, було зовсім небагато. Помітно хвилювався той, котрий, поки інші мріяли, вірили чи не вірили, твердо знав – театру у Бердичеві бути. Будувати успіх у місті, Україні можна лише тоді, коли спільно, з однодумцями, із людьми небайдужими, з професіоналами своєї справи, переконаний бердичівський міський голова. Від своєї думки, що Бердичів – багатонаціональне місто, де його мудра громада будує життя на основі гарних стосунків, Василь Мазур не відмовляється за жодних умов. Бердичівський театр – це результат спільної праці, кропіткої праці багатьох людей, підтримки спільної співпраці органів державної влади, підтримка і співпраця з обласною владою, співпраця і підтримка народного нашого депутата Олександра Ревеги. Ну і це праця і кропітка праця всіх, хто працюють в місцевому самоврядуванні і живуть в місті Бердичі. Тобто область. І саме тому, я хочу ще раз подякувати вам, Геннадій Григорович, за підтримку держави. Не тільки відродження театру. Коли прийшла біда, рад вас, ваша особиста позиція, як людини і як посадовця вашої області. Коли ми сьогодні відроджуємо і створюємо умови для медицини в місті Бердичі. Знову ж, ваша підтримка.
Це я зараз кажу. Те, що сьогодні почався будувати садочок і будується садочок в районі Червоної Гори, а там три військові частини і там живуть наші захисники. Знову ж підтримка держави, області і народних депутатів. Саме тому я хочу з великим задоволенням побажати Бердичеву гарного майбутнього і сказати: Геннадій Ігорович, ви помагайте тому городу Бердичеву і далі. І в цьому я нормально. Серед почесних гостей на відкритті Геннадій Зубко, віце-прем'єр-міністр України, міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства, виступив одним із тих самих небайдужих однодумців у справі реконструкції театру у Бердичеві. Я сьогодні, коли в'їхав в місто Бердичів, дивлюся, йдуть по вулиці люди. Подивився, звідки йдуть з Костілову. Трошки далі переїхав, дивлюсь, з православного храму вийшли. Трошки ще далі приїхав, приїжджаю, дивлюсь, музей єврейства, бібліотека. Можливо бути суперечки навколо історії, якісь дискусії. Навколо культури суперечок немає і дискусій немає. Це є фундамент, який є. І ви знаєте, мені дуже приємно, що саме для громади міста Бердичева, для всього Бердичівського району, це є пріоритет, який був підтриманий державою. Держава, яка профінансувала. А ви знаєте, кошти, і коли кажуть там, освоєні кошти, слухайте, це нічого не значить. Це головне, що є пріоритет у громади розвиватися в цьому напрямку. Держава може підтримати, держава може запропонувати. І саме головне, мені дуже приємно, що починаючи з 1908 року, коли саме тут в Бердичеві з'явився меценат Давид Шеребус, да, який заснував цей театр, який знав декілька мов. А як в Бердичеві не знати декілька мов? Тому що куди не подивишся, тут дуже багато національностей, які один одного підсилюють. І він заснував як меценат. Мені дуже приємно, що саме крім державного бюджету, крім місцевого бюджету, крім коштів обласного бюджету, саме тут є кошти меценатів. Чому я це поясню? Тому що саме це показує, що це потрібно громаді. У Бердичеві вулиця Європейська веде до театру, що за своєю суттю та визначенням є європейським, продовжує Геннадій Зубко. І європейськість ошатного і величного, і водночас стриманого красення, на його думку, не лише у зовнішності та антуражі. Ми бачимо не тільки можливості бути присутнім і з особливими потребами безпосередньо на виставах, а й проходи, і можливості під'їзду, і можливості взагалі доступності всередині. Це означає, що громада опікується не тільки про тих, хто є меценатами, хто є високопосадовцями або, можливо, місцевим середуванням, а є тими людьми, які хочуть прийти до театру. Мені дуже-дуже приємно, що саме сьогодні йде відновлення не тільки в обласних центрах. Знаєте, ми по країні сьогодні понад 40 об'єктів культурних відкривали в цьому минулому 2017 році. І в філармонії в місті Харкові, і в інших містах відновлення театру. Але дуже приємно, що сьогодні саме Бердичів, да, який є центром культурним вже Житомирської області, має дуже-дуже класну подію, про яку ми готові говорити не тільки на всю Україну. Ми готові заявляти про це в Європі. Те, що сьогодні саме на європейський музичний драматичний театр, який впроваджує європейські традиції, впроваджує людські цінності і саме головне, буде показувати найкращі вистави, які будуть приїжджати з усієї Європи, з усієї України саме сюди. Те, що без культури немає нації, нагадали першим відвідувачам театру на Європейській і інші почесні гості урочистого дійства. Бердичівська культурна перлина, переконані, одна із найпомітніших не лише в Україні, а й в Європі. Вірять вони і у те, що до неї йтимуть люди. Ми сьогодні подивилися і побачили, що було більше 100 років назад, збереглося і відновлено в тих традиціях, які були 100 років назад. Архітектура все залишилась на сьогоднішній день відновлено. Тому я ще сьогодні хочу особливо подякувати депутатському корпусу, всім обов'язково меценатам, то що ще раз говорив Геннадій Григорович, тому що будував своє існування і початок взагалі був нашого театру, це будував меценат. І меценати сьогодні також допомагали. Ну і зрозуміло, нашому імениннику Василю,
Я хочу подякувати за те, що в нього завжди є віра. І таке, ви знаєте, натхнення і прага до того, щоб зробити, перемогти, ну, всі знають, від депутата до віце-прем'єр-міністра Василь Костянтинович. Не зупиняйтеся. Всі ми говорили, що місто Бердичів багатонаціональне місто. То давайте будемо просити всіх наших колег, щоб запрошували своїх колег інших національностей за меж нашої держави, щоб приїжджали до нас і виступали у нас у місті Бердичеві. І я вірю в те, що обов'язково той колектив в майбутньому, який створиться в місті Бердичеві, буде найкращий не тільки в Україні, а буде найкращий у всьому світі. Так як є наш театр, він найкращий не тільки в Україні, він кращий і в Європі, і де ви хочете. Дуже символічно, що саме в 2018 році, через 110 років після того, як ця будівля була збудована, ми сьогодні відкриваємо новий, автентичний, максимально архітектурно прив'язаний до того часу театр. Це дуже приємно. Символічно те, що такі будівлі є символами змін. Сьогодні ми будуємо не тільки об'єкти соціальної сфери, це садочки, школи, лікарні, а також ми почали відроджувати культуру. Це дуже важливо для будь-якої нації. На цього такого осередку культури в Житомирській області будуть постійно йти люди, і я бажаю, щоб тут постійно були аншлаги. Не тільки, щоб бердичевляни ходили в цей театр, а приїжджали гості з міста Житомира, а також з усієї України. Тому що коли Василь Костянтинович переконував мене, що потрібно здати все-таки цей об'єкт в цьому році, він говорив про те, що тут будуть самі кращі, одні із самих кращих, кращі артисти України. Бердичів відомий своїми людьми і в Україні, і далеко-далеко за межами. Школа Ломського легкоатлетична, мабуть, знає всей світ. Її вихованці сьогодні перемагають в чемпіонатах Європи, світу, на Олімпіадах. Надіємося на найближчій вже Олімпіаді. Дуже хочеться, щоб і приходили сюди люди, і митці приїжджали сюди з усієї України, з усієї Європи, і щоб театральна школа Бердичівська теж звучала, як і школа Лонського. У Бердичеві не забули всіх, хто доклав свої зусилля до появи у місті театру. Міський голова відзначив і гостей високопосадовців, і місцевих меценатів, керівників пивзаводу, хлібозаводу та фабрики «Три ведмеді», а також приватних підприємців – Олександра Івасенка, Федора Тамашевського, Олену Мироненка, Артема Кашпірука, Олександра Нехворовського, підприємство «Артхаус». Оголосили на святі і тих перших майстрів вітчизняної театральної сцени, котрі відкриють сезон у Бердичеві. 3 лютого до міста з легендарною Сільвою Імре Кальмана завітають артисти Одеського академічного театру музичної комедії імені Михайла Водяного. Наразі у телекомпанії «Вік» працюють над монтажем повної версії відкриття у Бердичеві театру на Європейській. Слідкуйте за анонсами на нашому телеканалі.